Радикальна партія. Шановні колеги, народні депутати, я прошу вашої уваги для важливого повідомлення. Виходить наш колега, голова комітету, і каже: ми пропонуємо затвердити пана Роберта Сторча, якого нам рекомендував уряд Сполучених Штатів. Пана Кеслера нам рекомендував Євросоюз. Шановні колеги, народні депутати, а чи не вважаєте ви це приниженням, коли ми розглядаємо тих, кого нам рекомендують? У мене питання до пана Сторча. Коли його затверджували заступником генерального директора в Сполучених Штатах, коли генерального інспектора затверджував Сенат, чи рекомендувала яка-небудь закордонна держава ваше затвердження в Сполучених Штатах чи вашого начальника? Що ви перетворюєте парламент? Ви виходите і розказуєте нам, ті рекомендували, подивіться, який папір нам роздали. Пана Сторча нам рекомендує посольство Сполучених Штатів. У мене питання, а Верховна Рада України – це філіал посольства Сполучених Штатів? Колись тут була більшість партій регіонів, перетворили Верховну Раду України в філіал російського посольства. Тепер хочете перетворити філіал американського посольства. Ви народні депутати України, вас вибрали українці. Ви повинні виконувати не те, що вам рекомендує один закордонний уряд чи інший. Ви повинні робити те, чого від вас вимагають українці. Треба поважати рідну державу. Припиніть принижувати Україну, велику європейську країну. Припиніть принижувати українців. Коли вам будь-які посольства, завтра вам посольство Марса буде рекомендувати. Я вам рекомендую всіх полетіти на Марс і садити там яблуні. Мельничук Сергій